Гостей села Новосілки, що в Рібкінській громаді, зустрічає вивіска «Обережно, бійцівські собаки». Господиня розплідника, заводчиця Наталія Сацук, розповідає, що має 5 дорослих собак – порід американський буллі та стафорширський тер'єр. Останні належать до бійцівських, але собак від вулиці відгороджує лише тоненький паркан. Вони в вольєрах ваші, чи де вони? Чи в дворі? Они могут вообще, ну, забором позволяют такой собаке? У меня послушание очень хорошее. Я, то есть, профессионально занимаюсь. Наприкінці минулого тижня в селі стався інцидент. Дачник Дмитро Волошин на вулиці підстрелив одного собаку. Бійцівський пес намагався на нього напасти, коли він із товаришем ішов по воду. Підходячи до колодязя, далі по дорозі, вдовж вулиці, з'явились дві бійцівських собаки. І, ну, якби з явною агресією, тому що вони біжали, ну, гарчали на нас, гавкали. Я пішов, ну, спиною назад, тримаючи перед собою це пусте відро. Відступили назад до будинку, але зрозуміли, що треба повертатися, адже води набрати так і не вдалося. Тепер же для власної безпеки взяв зареєстровану мисливську рушницю. За словами Дмитра, агресія з боку собак знову повторилась. Я, ну, вкинув рушницю. Перший зробив попереджувальний постріл в дорогу, метрів там, ну, за кілька, може, два перед ними. Одна собака зупинилася, а інша стала забігати на мене зліва. От тут, ну, галявина, не галявина між хатами. От вона почала забігати на мене зліва. Я вскинув другий постріл, теж робив перед нею. Ну, якби я, ну, не хотів, знаєте, вбивати. Я собак боюся з дитинства, покусали мене після того. Не хотів перевіряти, щоб мене ще кусали. Я вискочила і кажу: хлопці, що ви робите? А вони кажуть: так, а що, ми будемо ждати, щоб вони нас погризли. Господиня тварин розповідає, як собаки опинились на вулиці. Того дня вона була у від'їзді та залишила 4-лапих у старенької сусідки та не догледіла. Вони в мене цілий день у хаті. Ну, в хаті ж треба ж і попісяти, і покакати. Я випустила, це було 6 вечора. Я жалію о том, що я оставила у бабушки. От це я жалію, що вийшов такий інцидент. Із новою силою конфлікт розгорівся, коли хазяйка тварин виклала в соціальній мережі пост, де зазначила, що її улюбленця розстріляли п'яні чоловіки. Звідки взялася байка про нетверезий стан, так і залишається загадкою. Вона утверждала, що вони були випивши. От сусіди доказали, що вони були п'яні, прийшли по воду. А хто це казав? А, сусідка там. Що кажуть, що вони були п'яні, ті, що стріляли, да? Я не знаю, це я не можу сказати. Наталія Сацук вважає, що використання зброї Дмитром Волошиним було передчасним. Мовляв, якби покусали, тоді вже стріляй. Якщо б моя собака укусила вас, порвала б, і ви її на місці застрілили, я б підійшла і попросила вас прощення. Загалом в селі про часті набіги саме цих собак не говорять, але інколи все-таки вони виходять погуляти. Та бігають, он там таки ще написали ахвішку, не ходіть одному собаки. Загалом за фактом стрілянини в межах населеного пункту розпочато адміністративне провадження. В свою чергу Дмитро Волошин буде скаржитись до правоохоронних органів щодо неналежного утримання собак, які в цьому випадку гуляли без намордника за кілька сотень метрів від дому.